мовників. Як тут приїхало одне таке, одна родина приїхала і каже: сестра, а це монастир чи що? Я кажу: це монастир. А що у вас стільки візочків? Я кажу: бо у нас є мами з дітьми. Де вони, де діти, де мами під час алярму сходять до обіду. А як виглядає побут? Чи мами вам допомагають? Ваші мами мешканці почуваються, ми так підготовляємо, підготовляли їх до того. Помагають так і тепер, але їх є менше. Римокатолицький монастир, який став притулком для біженців. Несподівано для себе сестри із римокатолицького згромадження непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії стали опікунками десятків сімей, які втікали з районів, охоплених бойовими діями. Частина із нових жителів монастиря сестер непорочного зачаття – це жінки та діти із Харкова, із дому самотньої матері, що був у Коротичах, яким опікувалося інше католицьке згромадження сестер-оріоністок. Однак були тут люди і з Миколаєва, Запоріжжя та Полтави. При нагоді, мами. Хочу сказати, що сестри непорочного зачаття не лише дали переселенцям дах над головою і їжу. В стінах Язловецького монастиря люди вчаться по-новому знаходити внутрішню рівновагу. Сестри допомагають із дітьми, бажаючих вчать співати українських та польських пісень, а також катехізму. А ще віднедавна у Язловецькому монастирі з'явився дитячий майданчик із гіркою та качелям. Це подарунок благодійників із Польщі, які підтримали рішення сестер допомогти людям, які втікають від війни. Монастир у Язловці на Тернопільщині, попри своє розташування у дещо відлюдному місці, вже давно приваблює і туристів, і паломників. Тут служать сестри згромадження непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, заснованого у 19 столітті Марцеліною Даровською. Місією згромадження є служіння в актуальних потребах церкви, а в ширшому значенні – людині загалом. І сьогодні сестри у Язловці сповна посвячуються цій місії, не залишаючись осторонь непростих умов воєнного часу. Тільки так, щоб то така справа наша, але і ми подумали, щоб яка веде, це алея, яка веде до гробниці сестер. Там є похованих 84 сестри. Тінуся, ходи сюди. Покажися, яка ти є гостинна. Ходи, ходи до мене. Ходи. Уроків і немає садіка, бо ще у нас є на низу, потім покажемо. Є. Вони нарешті дочекались найцікавіше. Водою зараз миє на запасній воді. І так, хлопці, дівчатка. От. Дуже цікавих гостей маємо. Привітайтеся гарно. Про гостей. Відальні мами живуть. Не дають дітям розслабитися. Не дають. Все. Уроки робите? Як малинство. Так. Як малинство почувається. Все добре? Так, ми все вас добре. Таких умов. Так, ми забуваємо о тому, що взагалі війна тут. Тому що тихо, ми как бы, ні забот, ні хлопот ніяких нет. Ну, потім, коли дзвониш родним, понятно. Новості смотрим. Новості смотрим. Нема сьогодні, як дуже полюємо, то так є. Прошу, можна собі. Я, знаєте, чим я тішуся? Коли вони сюди приїхали, хоч може ми на то так не звертали уваги, але було тихо. Було 40 дітей, а було тихо. А зараз голосно, я тішуся. Зараз їх всюди повно чути і крику багато, але я тішуся, бо значить, не було з ними праці, бо не було ще тоді психолога, правда, зараз вже доїхала та, яка працювала з ними раніше, але цей час і, напевно, це місце, і блажена Марцеліна, ну, якось допомогли їм це, якось той страх, ну, не знаю, як це сказати, ну, повернутися до якоїсь такого нормального життя. І так само з катехезою. Є діти, які мали зустрічі, а є діти, які не мали. Є такі, що хочуть, сестра, коли буде зустріч? А чому тільки раз в тиждень? Ну, бо не можу інакше. Вони там, це в основному діти в садіку, і вони тут мають садік. Так. А в суботу вони мають вільну, і я вже стараюся в той день.
Хоча, ну, добре би було, може, частіше, але деякі діти просили, така ця хевен, так? Там за мною ходив, а чому? А сьогодні не буде? І я кажу, ні, не буде в суботу. А то ж, чому тільки? Заходь.